Точному ракурсі серед міста столиці у неділі перекриють, але замість автівок вулиці заповнять спортсмени. У Києві буде відбуватися легкоатлетичний пробіг «Міжнародний Київ-Євромарафон». Як же він буде проходити в умовах протиепідемічних обмежень, розпитаємо зараз в Ігоря Кретова, це організатор «Київ-Євромарафону». Пане Ігорі, доброго дня вам. Доброго дня, студія, вітаю вас. Як мене чути, добре? Чутно вас добре і видно добре. А тепер давайте до розмови. Скажіть, будь ласка, чи змагання не суперечить карантинним правилам? Як гадаєте, адже зараз суворий локдаун, і це така непересічна подія для таких обставин? Дійсно, місто Київ не бачило великих масових бігових заходів на вулицях Києва вже більш ніж один рік. Саме тому за цей рік ми разом з Асоціацією масового спорту підготували певні стандарти, які можливо запровадити задля того, щоб такі заходи відбувалися безпечно і сприяли тому, щоб не розповсюджувалася будь-яка така зараза. І у мене дійсно є приємні новини, що ми першими будемо запроваджувати такі стандарти під час Київ-Євромарафону. Стандарти, які в тому числі законодавчо зараз будуть закріплені. Вже недовзі ви всі побачите ці великі-великі новини. Але можу сказати, що і соціальна дистанція, і термометрія, і надання медичного супроводу всім учасникам цього заходу будуть дуже-дуже-дуже суворо слідкуватися. У нас є відповідальна особа за всіми нормами. Ми робимо, ми маркуємо розміткою містечко стартове, забезпечуємо карантинний периметр, потрапляти в який можуть тільки виключно учасники за стартовими номерами і відповідно стартувати також в масках. Ну а далі відповідно вони можуть вже на вулицях знімати. У нас все дистанційно, видача медалей в індивідуальній упаковці, вода також індивідуальна, тобто дуже-дуже багато таких новинок, які Київ буде тестувати фактично на нашому заході, і ми впевнені, що він пройде дуже успішно. Це покаже приклад іншим містам України, що життя продовжується, да, воно має бути спортивне життя організованим, але воно має продовжуватися. І ми щиро вдячні всім, хто підтримує наш такий рух до цих законодавчих змін, які можуть допомагати організаторам по всій Україні. Ну, позитивно ви так налаштовані, але справді звучить якось трошки ризиковано. Розкажіть, скільки очікуєте учасників, наскільки їх буде багато? І трошки про те, як же ж вони, виходить, будуть дотримуватися цієї дистанції? Я розумію, що це не змагання і не обов'язково прибігти найпершим, чи все-таки обов'язково? Адже, дивіться, от біжу я, бачу, що я вже надто близько наблизилася до свого якогось побратима-суперника. І що ж, я тоді відбігаю назад, аби дотримуватися соціальної дистанції. Ну, справді, як це можна буде контролювати? Дивіться, перш за все, те, що ви зараз бачите на кадрах в якості супроводжувачого відео, це все докарантинні заходи, які дійсно вони об'єднували дуже багато людей разом. Ця спільнота, вона заряджала енергію кожного, хто був буквально вікоть з собою. Зараз відбуватися, перш за все, ми маємо організувати правильно запуск на старт. Так називаємо принцип за хвилями по декілька людей, за сигналами стартових маршалів, вони будуть виходити на старт. Тобто це не будуть великі толпи, які одразу стартують. Да, все буде організовано. Більш того, площа наших змагань – це 120 тисяч квадратних метрів. Тобто це вся вулиця Саксаганського і одна половина проспекту Перемоги до парку КПІ. Тобто ми закриваємо тільки один напрямок руху. І оця ось дистанція, яка є офіційною, сертифікованою міжнародною трасою цього заходу, вона то є 120 тисяч квадратних метрів. А це більш ніж достатньо для участі навіть декількох тисяч учасників. Ми розбили спеціально по часу старту. Вам не обов'язково бути разом, вам буде достатньо місця. Але перше, саме головне, що перші отакі контакти, скупчення раніше відбувалися безпосередньо під час старту.
Ми будемо цього уникати, унеможливлювати, і ми робимо в тому числі онлайн-трансляції цього процесу. Можна буде подивитися в неділю, ну просто загуглити трансляція Google Euro Marathon і подивитися. Крім того, це офіційний захід, який проходить з календарем Міністерства молоді і спорту. В рамках його проходить чемпіонат балканських країн з марафону. І саме тому тут діють державні норми, не тільки локальні київські, а й державні норми. І відповідно до них ми зараз можемо показати той самий стандарт, який далі буде мультиплікуватися по інших містах. Ну трохи заспокоїли, будемо сподіватися, що вдасться все благополучно. Будь ласка, якщо можна коротко на завершення, якщо пробіг попри пандемію збирає стільки людей, то певно вони всі мають якусь відчайдушну мету, стимул, інтерес, якісь нагороди, призи. За чим біжать? Я хочу сказати, перш за все, що люди біжать кожен зі своєю персональною метою. І виходячи з нашого досвіду вже пандемічного, да, ми розуміємо, що зараз приблизно 50-60% людей, які раніше брали участь у змагання, вони не беруть в них. Да? Тобто є побоювання, є різні обставини, тобто це падіння дійсно кількості людей, що займаються спортом. А от ці люди, які будуть брати участь в Євромарафоні, вони по факту покажуть приклад іншим людям, що треба займатися спортом, бо це і є закалка вашого імунітету, і треба організовано це робити. Це наше спільне завдання. Тобто ми впевнені, що ті кадри, які знову-таки ви бачите зараз на екрані, вже не досі заміняться декілька іншими, але не менш емоційними. Будемо робити все для того можливе, онлайн-трансляції, фото, відео, соціал-медіа, і побачать це, але поки що ми не можемо бути дуже близько один до одного. І тому сподіваємось на підтримку киян, то, що будуть перекриті виключно на 6 годин перекриті ці вулиці, можна буде подихати свіжим повітрям, вийти і підтримати всіх бігунів. Ми запрошуємо всіх обов'язково підтримати цей здоровий образ життя. А ми закликаємо всіх бути обережними на додачу. Ну що ж, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Ігор Кретов, організатор Київ Євро.